Мої вітання телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Говоримо сьогодні про те, як і для кого змінились правила поховання померлих з 15 березня. Адже саме відсьогодні набувають чинності поправки до Кримінально-процесуального кодексу України. І роз'яснять нам їх сьогодні наші гості. Отож, знайомтесь. Антон Заболотний, адвокат. Доброго дня. Доброго дня. Та Алла Плінська, прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду. Доброго. Мої вітання. І давайте одразу почнемо з головного питання. Пане Антон, напевно, ви почніть. Все ж таки, як і для кого змінились? Ну, в даному випадку законодавство, яке регламентує взагалі поховання і похоронну справу, рівним рахунком нічого не змінилося. Тобто є закон України про поховання і похоронну справу, до нього змін стосовно поховання, нюансів поховання, особливостей поховання не внесено. Те, що зараз актуально, що нашуміло досить в пресі з приводу необхідності отримати дозвіл на поховання особи у суді, то воно неправильно, по-перше, розтиражовано засоби масової інформації і неправильно сприймається громадянами пересічними. Насправді є особливість призначення, взагалі не стільки здійснення поховання, скільки призначення експертиз, в тому числі і експертиз, пов'язаних метою яких є дослідження тіл померлих осіб в рамках кримінального провадження, тобто в рамках досудового розслідування. І все. Щодо загальної процедури поховання не змінилася. Тобто від сьогоднішнього дня, якщо людина померла, до прикладу, з власної смерті, так, дійсно, якщо зараз людина померла природньою смертю, будемо так назвати, тобто в силу старості чи в силу хвороби, будь-яких перепон для того, щоб її поховати, немає. Процедура загальна, стандартна, без будь-яких змін. В суд не потрібно звертатися в даному випадку взагалі. Пані Алла, доповнити? Так, дійсно, набувають чинності зміни до Кримінально-процесуального кодексу України, куди внесено ряд змін, що пов'язано із зміною процедури, а саме із суб'єктом звернення до суду, який ініціюватиме питання про призначення експертизи. Так, якщо раніше було передбачено, що питання про призначення експертизи ініціював сам слідчий, особисто звертався напряму до експерта щодо призначення експертизи, то відтепер слідчий змушений буде звертатися до суду з клопотанням щодо призначення експертизи, і вже слідчий суддя буде вирішувати питання щодо необхідності призначення по справі експертизи. Однак відбуватиметься це в межах розслідування кримінальної справи, тобто після внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою когось або ж виявлення з інших джерел інформації про вчинення злочину. Дякую, пані Алла. Також нові поправки додають роботи із слідчим. Чи це констатують у головному управлінні Нацполіції, запитали ми в Інни Глеги. Отож, прошу відеокоментар. Ситуація трошки накаляється так безпідставно, оскільки для звичайних громадян ситуація не зміниться. Так, зміниться алгоритм взаємодії слідчих, прокуратури, судово-медичного бюро, суду. Це внутрішні такі будуть домовленості, якісь на сьогоднішній день, де пошук консенсусу між цими структурами. Що зробити для того, аби пересічні громадяни не відчули жодних незручностей? Для людей все лишається так, як було раніше. На обов'язкову судово-медичну експертизу направляється лише тіла, де є підозра про насильницьку смерть, або людина, яка, наприклад, померла раптово, чи померла за нез'ясованих обставин, або не за місцем свого проживання, чи та людина, особа на момент смерті, якої не є встановлено. У всіх інших випадках для людей буде все так, як було до сьогоднішнього дня, тобто звичайний алгоритм дій. І, звісно, не може бути так, просто все в ідеалі, як написано. Звичайно, що буде на підставі якихось домовленостей і пропрацьованого алгоритму. Ніхто не буде чекати там кілька днів для того, щоб отримати ухвалу. Звичайно, буде робитися все для того, аби це вирішилось оперативно, щоб можна було оперативно зібрати речові докази.
Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви також можете долучитись до нашої розмови. Телефони бачите на своїх екранах. А також пряма трансляція у соцмережі Facebook. Ставте свої питання у коментарях, отримаєте відповіді у прямому ефірі. А ми продовжуємо. Отож, пані Алло, пан Антон, скажіть, а для чого ці правки взагалі були потрібні? На сьогодні досить таки важко сказати, чим керувався законодавець, приймаючи такі зміни. Однак ми вважаємо, що, напевно, законодавець, приймаючи такі зміни, гадав, що участь в цьому процесі слідчого судді додасть можливості учасникам процесу бути впевненими про те, що та чи інша процесуальна дія буде вчинена на підставі належно зібраної доказової бази, а також, що рішення буде прийнято без сторонньої особи. Тобто, аби прибрати корупційні ризики. Тобто, це такий ще один контроль, можна так сказати. Ну, не контроль, а все-таки, напевне, гарантія для громадян, те, що досудове розслідування буде здійснено у відповідності до вимог чинного законодавства і те, що за діями слідчими все одно є суб'єкт, який все-таки контролює такі дії і до якого можна оскаржити будь-які дії. В свою чергу хочу звернути увагу на ту обставину, що фактично, якщо раніше слідчий сам, як от речниця МВС наголошувала, раніше слідчий сам може міг звернутися до установи, яка проводить судово-медичну експертизу, то зараз йому для того, щоб звернутися, потрібно чи направити особу на проведення судово-медичного експертизи, судово-медичної експертизи, йому потрібно звернутися спочатку до суду. Суд має це питання розглянути, винести відповідне судове рішення, і все одно слідчий вже на підставі свого рішення, на підставі ухвали слідчого судді, все ж звернеться до того експерта чи експертної установи для проведення того чи іншого виду медичної експертизи, ну, зокрема. Фактично, додана ще одна додаткова проміжкова ланка в цій процедурі. Ну, нам, можливо, навіть дещо зайва, бо вона заважає оперативності, на мою думку, знову ж таки. Ну, швидше за все, ще крапку поставить все-таки практика. Да? Ми побачимо в ході розгляду таких клопотань, як будуть відбуватися справи, наскільки то має позитивний результат на досудове слідство або ж негативний. Щодо практики, розкажіть більш детально, хто саме буде видавати ці ухвали, до прикладу, хто це буде робити в районах, чи суди, які взагалі суди будуть їх видавати? Ну, змінами до Кримінально-процесуального кодексу передбачено, що це будуть розправи, які розглядати клопотання суди за місцезнаходженням органу досудового розслідування як юридичної особи. Тобто наразі це буде Хмельницький міськрайонний суд. В нас зараз наразі обрано зборами суддів 4 слідчих судді, які розглядають дані клопотання. При надходженні таких клопотань ми будемо досить таки швидко, оперативно розглядати їх у строки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. При надходженні таких клопотань здійснюється канцелярія реєстрації такої справи, здійснюється авторозподіл такої справи, тобто не будь-якому судді слідчий заносить цю справу і слідчий розглядає. У нас є для цього програма, яка розподіляє дані справи, тобто без якого-небудь алгоритму. Така справа розподіляється, передається судді, і суддя відповідно розглядатиме таку справу. Тобто ми на сьогодні вже можемо прогнозувати, що це будуть оперативні дії, так? Так. Якщо ми будемо бачити, що така кількість справ є великою, ми швидко можемо організувати збори суддів, визначити додатково суддів, які будуть розглядати такі справи. Поки що ми не можемо говорити про статистику, коли почнуть надходити такі справи. Ми будемо щоденно моніторити кількість таких справ, і вже в залежності від навантаження ми будемо оперативно реагувати на статистику. Дякую, пані Алло. Ми також запитали, як нововведення позначились на роботі Бюро судово-медичної експертизи. Це далі у коментарі Наталії Козицької, керівника саме обласного бюро. Раніше, до 16 березня цього року, судово-медичні експертизи проводилися за постановою працівників правоохоронних органів або суду.
На даний момент нам повідомлено, що для того, щоб почати проводити експертизу, необхідна ухвала суду, яку працівник правоохоронних органів ці дії погоджує з суддею. Як воно буде на ділі, ми побачимо з 16 березня. За погодженнями з працівниками правоохоронних органів, з метою уникнення конфліктних ситуацій в нашій області, нами прийнято спільне рішення про поміщення трупів осіб, які потребують подальшого судово-медичної експертизи в морг, за направленням працівників правоохоронних органів, де зазначено про поміщення даного тіла в морг. З подальшим проведенням експертизи. Ми працюємо в місті Хмельницькому, і у нас є 10 міжрайонних і районних відділень. Ми орендуємо приміщення секційних цих залів, де ми проводимо розтини. Самостійних своїх у нас лише тільки в місті Хмельницькому. На даний момент у нас є така холодильна камера. Хочу зазначити, що вона не заморожуюча, тому що потрібно достати тіло, придатне для розтину. І є у нас також морозильна камера в Кам'янці Подільському на одну особу, є в Шепетівці на одну особу і одне охолоджуюче ліжко, і є у Нетішині на базі лікарні, там працює на 4 тіла. Ми продовжуємо нашу розмову, а я нагадаю телеглядачам, що ви можете долучитись до неї, номера телефонів бачите на ваших екранах. А отож, прокоментуйте слова пані Наталі, чи взагалі така кількість, буду говорити, ну, традиційно моргів, вистачає на те, щоб при затягнутій процедурі, ну, нас не було черг і там? Ну, наразі ми не володіємо, да, як судова установа, статистикою кількості таких випадків, де в майбутньому будемо вирішувати це питання про призначення експертизи. Однак тут слід звернутися, звичайно, до основ і говорити про те, що це буде стосуватися тільки тих випадків, коли має місце внесення відомостей до реєстру досудових розслідувань, коли здійснюється розслідування. Тобто, швидше за все, мова йде не абсолютно про всі трупи, які будуть, так? А мова йде про так звані кримінальні смерті. Тобто в ті випадки, коли є підозра або виявлено ознаки того, що людина померла неприродньою смертю, або мало місце виявлення особи без документів, без хатченків, будемо говорити так, то тільки в таких випадках, швидше за все, буде ставитися питання про призначення експертизи слідчим судді і відповідно звернення до суду з такими клопотаннями. Дякую. Пане Антоне, є вас що додати? Ні, взагалі не володію ситуацією, мається на увазі щодо статистики кількості тіл, які потрібно зберігати для того, щоб проводити експертизу. Ну. Добре, тоді ми продовжуємо. Все ж таки, пані Алло, ці нові правки є фактором таким нового навантаження на судову систему. На сьогодні вистачає фахівців? На сьогодні ми будемо говорити, що ми достатньо в нас кількість суддів для розгляду справ. У нас досить був складний такий літній період, коли ми фактично працювали половиною від штатної чисельності суддів, оскільки в нас частина суддів перебувала без повноважень. І ми сьогодні маємо ситуацію, коли ще 5 суддів у нас перебувають без повноважень, проходять процедуру щодо оцінювання та безстрокового обрання на посаду. Але наразі ситуація в нас стосовно кадрового забезпечення покращилася. Хоча маємо ще кілька вільних вакантних місць. Я думаю, що ми достатньо маємо одиниць штатних для того, щоб справитися з ситуацією. Ми подивимося по першому тижні роботи, наскільки велика кількість справ буде, можливо, і не буде такої катастрофічної ситуації. Ми будемо говорити про це десь після тижня роботи. Дякую. Ми також взяли коментар в голови громадської організації «Професіонали похоронної справи», адже і на їх роботу нові правила повпливали. Як минув перший день? Давайте почуємо коментарі. Сьогодні воно вступає в дію, воно вже в силі. От сьогодні були випадки судово-медичної експертизи. Поки все лишається так, як і по-старому. Бо ніхто процедури самої не знає, розумієте? Тобто, коли щось є нове, то воно або тягнеться дуже довго, або воно приживається трохи довго. Сьогодні були випадки, наприклад, людина померла в лікарні і проводили судово-медичну експертизу. Тобто виписали постанову, слідчий виписав, надав, і люди вже отримали, от, наприклад, зранку людина на ночі померла, зранку вони звернулися, і в 12 годин дня
згідно правилам видачі лікарського заключення, які лікар має видавати, в 12-й годині дня вже людина вже отримала заключення на руки судово-медичного експерта, від судово-медичного експерта. Якщо брати на наше місто, то тут не буде проблем в нашому місті. Бо в нас є статистика, вона не міняється. Рік, два, три, вона не міняється. Є статистика, і по статистиці, якщо навіть брати, то перезавантаження, як писали деякі там коментарі, моргів не буде в нашому місті. Якщо брати Київ, можливо. Якщо дійсно буде випадки штрафу фалу суду, я особисто буду цим питанням займатися, бо мені це цікаво. Я хочу побачити саму схему, як вона має працювати, розумієте? Бо ж ніхто не знає. Я питаюся слідчих, вони не знають. Я судів питаюся, вони аналогічно кажуть, ми не знаємо, розумієте? Тобто поки я сам не побачу, я навіть вам конкретніші відповіді не дам. От насправді маємо таку ситуацію, так, що інформації дуже мало. І ще Наталія Козицька, керівник Хмельницького обласного бюро досудової експертизи, вона все ж таки говорила про те, що зміни вступають в дію 16-го числа. Більшість інформації, яку ми отримали, 15-й. І от навіть пан Микола сьогодні розповідає ситуацію. Як минув перший от день в суді, нам цікаво, чи були ухвали так, і чому от з датами є така плутанина? Ну, насправді, ці зміни, які регламентують необхідність звернення для проведення експертизи, необхідність звернення слідчого до суду, вони внесені до Кримінально-процесуального кодексу України відповідно до закону від 3 жовтня 2017 року про внесення змін там до господарського процесуального, цивільно-процесуального кодексу, адміністративного судочинства і Кримінально-процесуального кодексу України. Ці зміни набирають чинності, як зазначено в самому законі, через 3 місяці після набрання чинності закону. Закон набув чинності 15 грудня 2017 року. Тобто через 3 місяці, це 3 місяці має пройти. Якщо сьогодні, ну сьогодні 15 березня, це ну, останній день 3-місячного строку. Тобто якщо через 3 місяці, значить це завтра. Тобто зміни все ж таки набувають 16-го чинності в 00 годин 16 березня. Тобто ми чекаємо ще одного дня, коли ці поправки наберуть чинності. Не одного дня, а в принципі кілька годин. Так, але я думаю, що вже наші глядачі зрозуміли, в чому суть. Тому рухаємося далі. Давайте поговоримо ще все ж таки про оперативність. Наскільки оперативно має відбуватись оця експертиза, так, де в нас тепер є додаткова ланка там контролю чи нагляду, ну чи прозорості. Адже експертиза є також рушійною силою, да, для кримінальної справи. Чи не буде у цього втрати доказової бази, так сказати, адже час відіграє роль, пане Антон? Ну в даному випадку ми говоримо, ну проведення необхідність проведення експертиз не тільки щодо тіл вже покійних осіб. Експертиза в даному випадку може проводитися і для дослідження, навіть обов'язково проводиться, для дослідження характеру і ступені тяжкості тілесних ушкоджень, ну, живих осіб, тобто при заподіянні легких тілесних ушкоджень, чи середньої тяжкості, чи тобто, тяжких. Тобто, якщо людина отримала якісь тілесні ушкодження, при там, цьому вона є живою. Да, під час бійки просто або на роботі, і їй потрібна судова медична експертиза, то так само тепер потрібно звертатись за так, задля. Так, наприклад, якщо раніше особа, ну, наприклад, потерпіла від насильства, отримала тілесні ушкодження, припустимо, легкої тяжкості тілесного ушкодження, самостійно звернулася до правоохоронних органів із відповідною заявою, повідомленням, відомості, якби, якщо це раніше, ну, до сьогоднішнього дня, до кінця сьогоднішнього дня, відомості про це вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань, починається розслідування. Слідчий направляє особу в на судово-медичну експертизу своїм фактично направленням подання. Ось. І ця особа, ну, наприклад, зранку вона звернулася до слідчого, до правоохоронні органи, її прийняв слідчий, внесені відомості, одразу ж отримала направлення, пішла в той же день, наприклад, звернулася до обіду, звернулася в судову медичну експертну установу, пройшла освідування, все досліджено, все є видно. То
Зараз спочатку слідчий має звернутися до суду. Отримати все ж таки це ж цю ухвалу. І тоді він направити ту саму особу для проведення того ж самого дослідження. За це може пройти деякий час, через що, ну, в залежності від характеру тілесних ушкоджень, можуть фактично, ну, не повністю, а може повністю зникнути ті самі сліди злочину, як такі. Тобто тілесні ушкодження, ну, організм має здатність, людський організм має здатність до відновлення, і в принципі можуть в деяких випадках і в певній мірі сліди злочину дещо. Пані Алла, а взагалі має випрацюватись якийсь механізм, щоб максимально оперативно реагувати? Тобто, можливо, там, не знаю, ставити в чергу там, які ухвали там потрібні скоріше, які менше? Що стосується суду, то я хочу сказати, що ми, звичайно, готувалися до набрання чинності цих змін. Звичайно, що ми відпрацювали собі вже за якісь зразки документів, да, опрацювали нормативну базу, тобто ми готові вже працювати. Ніхто не говорить про те, що завтра зміни наберуть чинності, ми тільки почнемо вивчати ці питання. Ми вже підготувалися до цього питання і будемо оперативно, швидко реагувати на такі речі. Звичайно, що будемо дивитися, яке клопотання надійшло, наскільки швидко, оперативно треба відреагувати і розглянути те чи інше клопотання і винести ухвалу. Звичайно, що буде вивчатися суть справи, і ми вже подивимося по навантаженості, да, скільки таких клопотань буде, наскільки фізично ми зможемо швидко опрацьовувати. Також хочу наголосити, що слідчі судді в нас працюють фактично вже цілодобово. Так, вони до пізньої ночі можуть розглядати те чи інше клопотання про обрання запобіжного заходу. Більше того, в нас встановлений графік чергування і на вихідні, тобто на святкові дні, поки всі інші громадяни відпочивають, займаються своїми справами, суд та продовжує працювати. Ми чергуємо, ми вирішуємо клопотання. Тобто, з приводу даного громадяни можуть не переживати. Дякую. Також про те, чи не завадять нововведення тому, щоб зібрати доказову базу, ми запитали і в Бюро судово-медичної експертизи. Про це далі у коментарі. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ця проблема стосується не лише тільки трупів. Ця проблема буде стосуватися і живих осіб, які потребують негайного огляду судово-медичним експертом і проведення судово-медичної експертизи зразу ж для того, щоб можна було би вилучити речові докази для подальшого дослідження. І тут питання встає різне. Деякі моменти можуть привести затримка до знищення певних речових доказів, які могли б служити доказовою базою. В деяких випадках може не виникнути такої ситуації. Все залежить від того, як оперативно всі спрацюють. Ми продовжимо нашу розмову, а я нагадую, що працюємо у прямому ефірі, тому телефонуйте, долучайтесь до розмови, номера телефонів бачите на ваших екранах. А ще таке питання. Без судово-медичної експертизи, от пане Антон, чи можуть людині висловити підозру, так? Чи не буде затягування моменту саме для того, щоб якнайскоріше виявити винуватця, злочинця? Ну, в даному випадку підозра – це інша стадія трошки кримінального процесу. Проведення експертизи, в даному випадку ми розглядаємо питання призначення експертизи. Тобто одне з другим, в принципі, це різні повідомлення про підозру вже вручається на підставі доказів, зібраних доказів, матеріалів, які зібрав слідчий. Да. В тому числі і після того, як буде проведена експертиза, не просто призначена, і проведена, вона може бути призначена, ну, просто є різні види експертиз, не тільки ми зараз просто робимо більше акцент на судову медичну експертизу, але й інші види експертиз, які проводяться, ну, більшої тривалості часу, чисто фізично, через певні фізичні процеси. Дослідження необхідно певний час, так що це трошки воно по-інакше. Добре, ще таке питання. Ми говорили про те, що є така категорія там безхатченки, так? Тобто, коли людина помирає і не з'ясовані причини, так, чому це сталося. І тут виникає питання, а хто ж бере на себе відповідальність саме там транспортування і отримання
все ж таки цих тіл до того, як відбудеться експертиза. І, до прикладу, от ми сьогодні говорили з паном Миколою, як коментар якого ми чули, а перебування, до прикладу, тіла, так, просто перебування до судмедекспертизи вартує приблизно там 200-250-300 гривень. От якщо в родини там немає коштів, чи ще хтось долучається взагалі до цієї відповідальності, чи це все ж таки повністю лягає на плечі людей, які там втратили? Ну, це швидше не питання суду, це питання більше стосується правоохоронних органів. Процедури. Ну, просто тут є, в цьому питанні ще є там і моральний аспект, да, але фінансовий – це той, який, ну, очікує нас завжди і всіх. Тому от я хотіла би вашу думку почути, пане Антон. Ну, в даному випадку ці витрати, якщо вони будуть понесені, то відносяться, ну, взагалі, якщо знайшли тіло особи, тіло особи, якої не встановлено, так, то, як правило, викликаються правоохоронні органи, які в свою чергу, якщо вже є ознаки, викликають на місце, як то кажуть, знаходження тіла. І це вже їх відповідальність, так? Викликають, так, звичайно, медичних працівників, в тому числі там швидку допомогу, якщо є ще ознаки життя. І це питання вже вирішується ними при огляді там і складання відповідних документів, при огляді тіла, складання відповідних документів. А якщо все ж таки є люди, от які сталася така ситуація, і в їх відповідальності є, виходить, зберегти це тіло до моменту самої судмедекспертизи, правильно? Ну, вони мають запитати тоді дозволу, чи в залежності, хто доставив це тіло, якщо це доставили правоохоронні органи, ну, відповідно, за ініціативу правоохоронних органів, мають запитати в правоохоронних органів, хто, що робити з тілом. І, відповідно, вже рішення має приймати слідчий, провадження якого знаходиться справа. Тобто всі дії, які після констатації смерті проходять, цими всіми питаннями має займатися слідчий. І, тобто, навіть родина, так, вона має виконувати всі постанови, бо потім це може також там бути... Перешкодити слідству. І ще, а якщо, до прикладу, судова медична експертиза зроблена без ухвали суду, то ці докази якось фігурують, можуть мати... Може ставитися питання про недопустимість даного доказу. Так, якщо передбачено кримінальним процесуальним кодексом, в який спосіб повинні здобуватися докази, значить вони повинні здобуватися відповідності до вимог чинного законодавства. Якщо це відбувається всупереч, тоді може поставити питання, що даний доказ може визнаватися неналежним доказом. І не буде прийнятий судом в якості доказу, чи вини, чи не винуватості особи. І це ми можемо говорити про тіла там загиблих чи там померлих людей. І так само, якщо людина звернулась до фахівця просто зняти побої і без ухвали суду, то просто... В усіх випадках. Це стосується абсолютно всіх випадків призначення експертизи. І що передбачено, що має бути ухвала судді для цього, значить, вона обов'язково має бути. Для того, щоб отримати ухвалу суду, людині потрібно буде сплачувати якісь кошти? Чи ні, це просто процес, ні, який є? З даним клопотанням до суду звертається слідчий. Тобто громадяни не будуть задіяні до цього процесу. Тобто коштів будь-яких мова про це не йде. Це суто внутрішній процес. Це суто внутрішній процес. Дякую. Я хочу нагадати, що сьогодні ми говорили, як і для кого змінились правила поховання. І з нами сьогодні у студії був Антон Заболотний, адвокат, та Алла Плінська, прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду. Перепрошую. Дякую за ваш час. Глядачам дякую за увагу. Зустрінемось завтра на каналі Поділля Центр о 19:20, як завжди, у темі дня. На сьогодні всім до побачення.